станом на 17:30 у нас 53 повідомлення. За кожним із ним проводились перевірки, і в більшості випадків перевірки ще тривають. За їх результатами маємо один адміністративний протокол за статтею 173, це дрібне хуліганство Кодексу України про адміністративні правопорушення. У місті Житомирі виборець 73-го року народження, чи під впливом емоцій, чи з якихось інших хуліганських спонукань пошкодив програми кандидатів у президенти, які знаходилися на приміщенні дільниці. Відповідно, спрацювали поліцейські, оформили відносно чоловіка адміністративний протокол. Якщо говорити по районам, то, звісно, найбільше зафіксованих порушень по обласному центру, їх 16 станом на зараз, 7 у Бердичеві, 4 у Коростишеві та Малині, 3 Новоград-Волинський, Житомирський район, а далі райони по 2 одному повідомленню про можливі правопорушення, за якими зараз поліцейські працюють. За всіма повідомленнями, які надходять, прибувають додаткові сили поліції для того, щоб не відволікати поліцейських, які забезпечують безпеку, і безпосередньо з'ясовують, що трапилось і в чому суть повідомлення, в чому суть події.